Екзотичні квіти у букетах – це незвично і дуже дивовижно. Сьогодні до нашої студії ми запросили справжню майстриню, яка вміє створити букет з абсолютно з різних квітів і принесла з собою ось такі екзотичні. Юлія Самохіна – засновниця флористичного салону. Юлія знає, на квітах знається багато, скільки років вже працює. І ми знаємо, що є і сухі у ваших композиціях квіти, і ось такі живічі, різні. І ми сьогодні зможемо навіть показати вам, як створити букет, якщо у вас є гілочки і є квіти. Юль, ми раді вас бачити сьогодні у нашій студії. Здравствуйте. Я теж дуже рада бути тут. І немножечко розкажу у своїх там цвітах. Будь ласка, так. Що ж за квіти і звідки вони з'являються? Це справді якесь диво. Квіти, у нас, ми звикли до тюльпанів, до нарцисів, до троянд, до таких квітів. А ось екзотичні, вони з'являються рідше. Да. Де ви їх берете, взагалі, як вони потрапляють до вас? На самом деле, да, в салоні у мене в основному щось таке необычне. Ми заказуємо цвіти з Голландії, і я люблю використовувати в своїх букетах і композиціях якісь такі екзоти, якісь інтересні сорта. Сьогодні у мене теж є тюльпани, але вони такого... Це тюльпани? Да. А я думала, що ж це за квіти такі? Інтересного сорта. Нічого собі, тому можна глянути, да, так, конечно, ближче? Так, звісно, це тюльпан. Ой, який гарний. Зараз з'являється просто така вже кількість тюльпанів, і вони мають і чорний колір, і сірий, і, ну, і зелений, і я не знаю, я бачила стільки всього, і не можу зрозуміти, як так, це ж виводяться нові сорти, так? Да, нові сорти, звісно. Угу. А це вже зараз, мабуть, з чимось схрещений тюльпан, мені здається. Це тюльпан-пород. То есть попугай, и вот он такой весь немножечко ребристый, такой фактурный, вот в этом его особенность. Они тоже есть разных цветов. Очень люблю что-то такое необычное, и мои клиенты, они тоже уже привыкли к этому. Поэтому так пахнуть. Стараюсь удивлять. Справді, якщо обирати букет, то вже обирати, мабуть, щось незвичне, щоб це було особливо. Ми вже багато до чого звикли. І от такі величезні троянди, наприклад, так, які, ну, дорогі, але це такі статусні букети. Але мені здається, що якщо ми хочемо когось вразити, то, мабуть, краще вже обирати щось таке дивовижне, чого ніколи ніде не бачили. І це може принести більше радощів для тій людини, якій ви подаруєте цей букет, так? Це такий вау-ефект производиться, тому що, да, ми дуже багато бачимо, ну, простих класичних якихось цвітів, але для того, щоб вас произвести таке впечатлення, там, і незабуваємое щось, то потрібно, да, от, вибирати якісь інтересні цвіти, і цвіти, і чим ми займаємося в салоні. Да. Юль, а скажіть, ось зелений, наприклад, в поєднанні з рожевим, ну, я дивлюсь, дуже гарно ви вже принесли з собою, тобто тут можна сказати, що вже поєднання таке обране, так? Да. Тобто ви сюди не додавали, не додавали червоний, наприклад, не додавали. Да. І він і не треба, тому що тут якраз гармонія. Як ви створюєте композицію, аби вона була от настільки гармонійною? Що треба для цього? Это такое дело вкуса, ну и, конечно же, насмотренность, практика, потому что, ну, вкус можно развивать, можно следить, можно практиковать, комбинировать, что-то совмещать, и тогда уже ты понимаешь, что с чем сочетается, как будет красивее, но и не нужно бояться контраста, потому что иногда бывают такие сочетания, которые там ты можешь не подумать, что оно будет круто смотреться, но соединив эти два цвета и там две фактуры, то получается очень круто и от ефектно. Ну, у вас дуже непоганий смак. Я от, скільки не дивилася на ті роботи, які, які є у вас, от в місті мало хто взагалі це робить. Дуже незвичні і такі от дивовижні варіанти. От, наприклад, з колючками, так? От ви використовуєте за основу, я навіть не знаю, як це розповідає. Протео, називається. Можливо, діли, так. Да. Є там якісь колючки, так, але воно настільки гарно все поєднується з різними іншими варіантами квітів, що одразу не звертаєш увагу на ті колючки, а здається, що, ну, такий вже вишуканий просто букет вийшов і незвичний, спасибо. Так? Да, в этом вот вся суть сочетать між собою, потому что это очень важно, ну, не только взять там просто красивые цветочки, а главное, чтобы они между собой сочетались тоже. А що для того потрібно? Треба мати довжину, можливо, стебла якусь, так? Да, в принципе, якусь... не всегда важно, потому что мы можем
можем, ну, подрезать в любом случае, да, если у нас там что-то короткое, то мы можем его поставить немножечко ниже, там, какой-то цветок выше, и тем самым, наоборот, создать вот этот вот разницу высоты, которая даст нам объем, вот, то, что хочется. Якщо букет формується за якимись правилами, то ми можемо їх порушувати. Так виходить? Обязательно тоже, да. И то обязательно, и это обязательно, потому что если мы будем, ну, все время там придерживаться определенных правил, то мы будем получать одну и ту же картинку. Ну, те, що ми бачимо за рамки, часто, так. Да, да, а не виходя за рамки, ми, ну, как бы не получимо тот вот інтересний букет или композицію. Юль, а ми можемо от зараз зробити щось, не знаю, з того, що у вас є? От що для цього, це ж треба ножиці, мабуть, якісь особливі. Вже ви все в принципі, я немножечко, да, подрезала по висоті, поэтому Які тут є рослини? Що це? Ну, крім тюльпанів, тут зрозуміло, що у нас є тюльпан здесь. Я ще взяла ранункулюс. Це лютик. Но это уже такой тоже выведенный сорт, и он очень там похож еще на анемон. Не знаю, ничего себе, дуже гарний такий. Так, так. Да. И также есть еще вибурнум. Это вот такие вот. У него, кстати, соцветия похожи на гортензию немножечко тоже. На гортензию и на бульдонеш, можливо, трошки, ну, так? Вот, чимось. Да, есть такие ассоциации. Ну, еще есть эвкалипт парвифолия. Угу. Такі евкаліптові листочки, вони довго зберігають колір, да. І вони будуть якраз додавати шарму нашому букетові. Да. Я завжди вибираю, ну, в поставку ті цвіти, які довго стоять. Тобто, ну, читаю там опыт и практику, да, я понимаю, какой цветок там долгоиграющий, и стараюсь заказывать их, чтобы цветы стояли как минимум там 5-7 дней, а то и 2 недели. Но тюльпаны же они швидко, 2-3 дни? На самом деле голландский тюльпан, вот все просто когда спрашивают, почему там стоимость такая, да, например. Ну, естественно, сорт определяет тоже стоимость, но еще они очень долго стоят. По сравнению с нашими, то это в 2-3 раза дольше. Ну, видно по ньому, він якийсь такий пружний, чи як це можна так назвати, так? Коли дивишся на квітку, можна одразу якось зрозуміти, довго вона буде стояти чи ні. Я думаю, що у вас вже так досвід такий зараз є. Букети ми збираємо по спіральній техніці. Це нам дозволяє... Ну, получить красивую картинку. А что такое, что это такое за спиральная техника? Спиральная техника – это когда мы все наши веточки, все наши стебелечки ставим вот по спирали. А, ось один, прокручиваем, да? Да, один на один, и таким образом у нас и композиция красивая получается, и ну, для флористов это очень удобно, потому что можно подправить, например, прокрутив какую-то ножку. А, трошки вище, наприклад, ви поставили, так, а квіточка якась не хоче, отак як зараз. Його можна, так, от просто взяти, от таким образом, і повернути трошки. А якщо б ми робили це, просто складали не за спіральною технікою, то ми б не змогли цього зробити, вже не Ну, ми б змогли, но з или з каким-то нарушенням там, наприклад, можна сломати паличку, от, да, стебельочок этот наш. Поэтому все флористи, ті, які от учились і знают эти азы, то это, конечно, очень правильно и красиво смотрится. Дуже гарно, вже виходить дуже гарно, и вони такі будуть рівненькі. Справді, ця техніка, вона таки працює. І жовті ви так комбінуєте з рожевими, щоб це все виглядало дуже гарно. Захотілося нежний такой весенний, потому что у нас такое, да, настроение сейчас. Так, вже так хочеться такої теплої весни, вже. Хочеться, щоб все розквітло, щоб все сяяло. Ну і, звичайно, що жовтий з рожевим, він завжди додає якогось такого настрою, настрою сонячного. Сонце з'являється. І все, бачите, немає нічого зайвого. Все вже складено, все вже так зроблено, щоб було гарно. Ну, неймовірно. Просто зв'язуємо лентою. И все, так? Не треба никаких скотчев, не треба никаких там... Да, на самом деле, да, на рынках еще используют скотч, но
Его используют для того, чтобы цветы держались, потому что они не умеют вот использовать эту спиральную технику. Юля, а вы не боитесь, вот... что зараз все почують? Ага, так все, Юля пришла, нет, рассказала, конечно, про спиральную технику. Будем мы зараз теж закручивать. Ну, неимоверно гарно, просто супер. Все флористы, ну, те, которые обучаются, да, то они, конечно же, знают об этом. А те, кто на рынке, у них немножечко, ну, своя подача, поэтому... Ну, не флористы, у них, не так. У них тоже, да. А взагалі, флорист, що це за професія така? Це ви ж постійно в квітах, серед квітів знаходитесь. Це, мабуть, я не знаю, у вас настрій повинен бути завжди просто супер. Ну, конечно, это очень красивая профессия, и мы там работаем с такой вот красотой, там общаемся с клиентами, но есть, конечно же, и свои моменты, которые там могут быть трудными, и ведение бизнеса, и, в принципе, работа флористом. То есть это не только там составлять букет. Хотіла сказати так, що це не мед, тому що квіти, вони недовговічні. Це перше. Їх треба вчасно і знати, де ще їх замовляти. Треба знати, як правильно все це розкласти в себе в салоні, аби це було теж вигідно і це виглядало гарно. Вітріна, звісно, має значення. Тобто, насправді, дуже багато є тих професій, які, окрім флористики, вам ще треба засвоїти. Для того, щоб все працювало, як то кажуть. Так, але успіх, мабуть, у тих людей, які змогли осягнути і змогли зробити вдалою і свою роботу, і роботу колективу, і так, щоб все було напрацьовано і щоб приносило вже свої результати. А з приводу таких екзотичних рослин, звідки ви їх замовляєте? Це теж Голландія чи це, можливо, якісь... не знаю, африканские краины? Ну, на самом деле, очень многие цветы, они приезжают из Африки, например, в Голландию, и потом со всего этого склада мы заказываем себе. То есть, да, некоторые растения приезжают из Израиля, с Аргентины, там, Чили, там, может быть, даже Япония. Просто в Голландии такая точка сбора, и потом мы все это заказываем на, ну, наши города, страны. Таки країна квітів, вона як отримала свій статус, так вона його і тримає, і флористи, мабуть, з усього світу стараються замовляти там все, так? У каждого, конечно, есть свои поставщики, но у нас, да, Украина, например, это в основном, конечно, Голландия. Но если мы говорим про какие-то такие цветы, потому что розы – это и Эквадор, и Кения, то есть и оттуда так напрямую. А чи є якісь квіти, які вирощуються тут? Чи можете ви у себе в салоні вирощувати щось? Я не знаю, якусь травичку посіяти, чи те, що могло би доповнити композицію? В салоні, конечно, ми не вирощуємо, но у нас, ну, в стране, в городе, конечно, є свої теплиці, і дуже класно, когда мы можем поддерживать своего производителя. Это всегда все свеженькое, красивое. Есть сезонные цветы, там эустомы, ну, там, розы, те же хризантемы, калла, например, тюльпаны, естественно, тоже. То, да, мы можем, например, их заказывать у нас и использовать сезонные георгины, вспомнила, просто очень красивые цветы тоже. Поэтому сезонность никто не отменял, и мне кажется, нужно сейчас больше вот даже приучать, потому что атмосферные букеты именно сезонные. Ну, как по мне. Ну, якщо навесні, так, то це ж можуть бути проліски, ну, те, що зараз там розтапочать. Тюльпани, гіацинти, нарциси, там, те же ранункулюси. Это все вот то, что дает вот эту атмосферу именно этого сезона. Так, ну, звичайно. Осінню нам хочеться хризантем і георгін, наприклад. Так, чи троянди, наприклад. Так, а ми просто настільки звикли вже, що все є, і кожного сезону це можна придбати, так? Але дуже шкода, коли приносиш букет, так, а вони раз і впали. Там, так, вони не витримують холоду, вони десь їх треба перевозити, можливо, в якихось баках спеціальних. Обов'язково потрібно, да, слідити за цим. З приводу таких фактур, які використовуються, можна створити флористичні композиції. Я знаю, що ви також займаєтесь цим, так, коли не один букет використовується, а багато, наприклад, коли є якась подія, коли можна просто оформити дуже гарно, то наскільки це складно зробити? Ну, если есть, например, определенное мероприятие, то обязательно выяснить нужно тематику, да, там какие-то пожелания там, по цвету, по наполнению. И тогда уже мы приезжаем на место, на локацию, определяем, где что красиво, гармонично будет смотреться,
предлагаем это клиенту и, конечно же, потом уже выполняем. То есть это может быть какая-то фотозона, это может быть ну, там, столы, естественно, угу. какая-то арка или стойки. Вытримує все такое. Це, так? Бо вітер, сонце, може бути дощ, все Это обязательно нужно учитывать. Угу. Да, то есть если мы понимаем, что это, например, на каком-то пирсе, да, то мы будем знать, что там может быть сильный ветер. Попривязывать все Да, треба. Естественно, нужны угу. какие-то опоры, нужны обязательно какие-то тяжелые стойки, и мы уже там не поставим легкую вазу, да, там с тремя цветочками, потому что она, естественно, улетит. Ну то що ж, Юлія, так стільки ви всього розповіли про свою що професію. Можу розмовляти так, об этом дуже цікаво, просто надзвичайно. Я наостанок покажу цей букет, будь ласка, конечно. Можна я просто ближче конечно, покажу нашим конечно. Глядачам. А просто хочеться передати вам цей настрій, який Юля створила сьогодні у нашій студії. Просто весна вже йде, і хочеться, щоб справді до кожного з вас дійшов той аромат, запах цього неймовірного букету, і щоб ви ось так взяли цей настрій з собою і, звичайно, ще його набагато днів пронесли. А зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.